Тарас хоч і був дуже моторний хлопець, хоч куди козак, хоч бороздив Марсу простори, але пішло усе не так. І бізнесмен той Коломиїв на космонавта зуб точив. Привіз метал, скарби привіз він, і з ним разом не поділив. І він рішив то все забрать, Тарас нічого не мав мать. Почав він хлопця-агронома по Харкову усім шукати. Тарас був дуже вже моторний і, зібравши чумадан, рвонув світ за очі проворно, і був він тут і там. І зупинився він у тій хаті, що в бабушки його була. Десь в Онтаріо, в Канаді, яруга кам'яна була. Тарас завів собі хазяйство, почав там жить, чогось чекати. Ну а далі вже вам не скажем, там простіше показати. Надо включить радіо. Роблю запис до щоденника. Говорить Харків, столиця України. Дорогий щоденник, ось я вже як місяць тут живу, в урочищі Кам'яної Яруги. І запаси, щось я зголодів, треба нажарить яєць. Alt Music перш. Так, яйця в мене є, піду візьму пропар. Поставлю жарить яйця. Я ж забув, там надо свиней покормити, піду покормлю. Thank you.
свиней я покормив, треба піти скупнутися в річці, щоб освіжитися. Забув, у мене там яйця згорять, щас піду виключу. Фух, не згоріли. Ну, покормлю тузика. Це можна тепер і відпочивати. Заповню щоденник. Дорогий щоденник, так як у мене закінчуються запаси, то треба починати хоч мінімальну, проте посадку овочів. Я хочу почати з картоплі, яку я вранці полив своїм чудозіллям агрономським. Ось вже обід, має прорости. Тож сьогодні буду її висаджувати. Загалом планую посадити небагато усього. Так, хочу посадити ще бурячків і кавунчиків. Ну і як же ж без моєї головної агрокультури – соняшнику? Без соняшнику – ну ніяк. Тому ним висію кордони, а також деяку частину свого городу. В городі є все, що треба для життя. Так, зі скуки не помру. Коли виростуть бурячки, то зварю з них цукор, і буде мені самогон потім соняшниковий. А коли достигнуть яблука, то зварю собі сідр, і буде мені щастя. От так і скоротаю тут свій час в Кам'яній Ярузі. До самогону та сидру ще довго, а от жареної картошечки я б поїв залюбки хоч зараз. Добре, що я як агроном вивів сорт, що достигає всього за тиждень. Зветься Бульбарусь. Взагалі, вона мала б достигати за 6 годин до того, як її превентивно викопають. Але достигає за тиждень чомусь. І то добре. Тарас Бульбенко. Так, треба знайти ту квітку салтівки стійкої. Вона має рости в лісі, тож туди я і направлюсь. Тепер з неї треба зварити відвар.
поки відвар вариться, візьму в погрібі картоплю. Так, картоплю взяв, тепер вимкну відвар та полью її. О, от тепер можна йти її садити. Все, на силу посадив. Іду відпочивати. Подрімав, тепер заповню щоденник. Дорогий щоденник, картоплю то я посадив, діло зроблене. Але який сенс тій картоплі, коли бутилі з-під олії за нею плачуть? Отож, її треба на чомусь жарить. Саме тому сьогодні в мене в планах посадити мою найулюбленішу рослину – сонях. Одна біда, я не взяв з собою свої винаходи, тому прийдеться садити старим методом, засівати собі їх. Але я взяв геномодифіковане насіння з собою, тож сонях буде квіткою вже на наступний день. От таке в мене є. Ну і як я вчора вже зазначав, я хочу зварити самогону. Для того хочу посадити бурячка і буде діло. Потім з бурячка буде цукор, а там і брашка, з якої я вижену самогон. Для більш гарного ефекту я ще брагу на основі соняху робити буду. Да, в Україні з цього макуху роблять, а я самогон пожену. Ось таке я придумав. Тож не стану гаяти часу. Піду садити спочатку сонях, потім буряк. Буряк, між прочим, теж модифікований. Моментально з'являються паростки, вода в зерні вже достатньої кількості, проте плоду треба час, аби достигати. А паростки треба, аби плід брав живельну силу сонечка. От такі в нас пиріжки. Тарас Бульбенко. Так, в погрібі візьму насіння соняха. Ну, взяв. Тепер піду і засію перший квадрат. Другий, третій, ну і четвертий.
четвертий, останній. Іду в погріб, беру насіння буряку. Ох і мілка ж насіння, ну нічого, і така засієм. Жаркувато сьогодні. Треба купнутися. Я ж забув, у мене ж там кохва наколочена, треба допити. Все, що хотів, я зробив. Можна відпочивати. А, заповню щоденник. Дорогий щоденник, я вже казав, що давно мрію обігнати Миколаїв та Херсон у всьому. Отож, це я зроблю навіть тут, в Кам'яній Ярузі. Це моя манія, моя ідея фікс, конкуренція з Півднем. Для цього я вже посадив сонях, це моя боротьба з ними. Тепер я посаджу головні продукти Херсона – помідори і кавуни. Спочатку про помідори. Це тичка в сторону чумака, який віджав потягнюк. Так, я засаджу декілька рядів, але виростуть вони завбільшки з кавун. В одному мультику, якому вже дуже багато років, показували, як схрестили помідори і тютюн. Я ж, агроінженер зі стажем, кращий випускник Докучаївського університету, схрестив помідори з гарбузом. Він такий же великий, такий же м'ясистий, але на смак, як помідору. І поливу не треба, бере всю енергію від сонця. А щодо кавунів, то просто захотілося п'яного кавунчика. Нажену самогону, накатаю кавунчика, наїмся і піду випивши спати. Ну і як же я не посаджу головний символ Херсона, конкурента на цьому поприщі. Гарне місто, красиве, маленьке, менше за Харків, проте відвідати по поверненню в Україну варто. З цим я маю закінчити з огородиною. Оце висаджу і більше нічого садовити не буду вже. А нащо? Картошки мені вже на рік хватить, свині є, кури є, яйця є. Свині оце розпоросяться і буде багато свиней. Якщо ж прийдеться тут лишитись, відкрию свиноферму в Канаді. Я ж не один тут, хто з України. Тарас Бульбенко. Так. Щоденник я заповнив, тепер беру паростки помідорів у сараї.